кадры. На часе, цены на часе, а шо на часе, может скажешь, не знаешь? Тене на часе, цены на часе, а шо на часе, может скажешь, не знаешь? Часы тене, часы диты, часопис вимага нових сторінок. Хоча само собою треба бути пильним, на час снижати під прицілом. На часі все, бо чом всьому не будь на часі. Хто скинув їсти м'ясо, а хто та їсть м'ясо. Ми часом зіткані із образів, тож наші ті образи браза. Хоча з часом браза вже не браза. Те не на часі, це не на часі, а шо на часі, може скажеш, не знаєш? Те не на часі, це не на часі, а шо на часі, може скажеш, не знаєш? Пити чи не пити, їсти чи не їсти? Чи час заїхати, чи час перепочити? Чи зараз слушна думка змінювати розкладку? Чи маєш змогу прокидатись рано вранці? Часи такі, що часом так бракує часу. Я в телеграм-каналах бачив та казали рекомендації від лідерів думок та інші цяці. На часі все, що не даси вам обісратися. Те не на часі, це не на часі, а що на часі, може скажеш, не знаєш? Те не на часі, це не на часі, а що на часі, може скажеш, не знаєш? То те не на часі, та-ла-ла-ла-ла. А шо на часі, а тене на часі, та-ла-ла-ла-ла. А шо на часі? Кадр спеціально для AG Live.